Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі». Тарасські запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування. Що таке кохання? Кохання, на мою думку, це радість. Це коли у них дуже сильно серце б'ється, це, і вони прямо хочуть полюбити друг друга. Я думаю, що кохання – це коли мальчики вважають, що дівчинки гарні. Це як комплімент, можна сказати. Це любов, поцілує. Кохання – це коли вони одного в кохані. Любов – це життя. Це коли обнімаєш свого друга. Коли чоловік добрий, і йому можна довіряти. Це кожен чувствує. Чоловік з жінкою зустрічаються, у них перед глазами любов, і вони влюбляються, і потім займаються з чим-то непримірним. Це коли муж з жіною займається сексом. Мені ще не казали. Як можна зрозуміти, що ти закохався? Я думаю, що коли закохуються друг друга, то батько може купити жінці телефони. Мені віддає свій обід. А це як? Вони не можуть розстатися. Як можна зрозуміти, що він красивий, що він мужний, що він вежливий? Посмотрю просто. Кохання – це коли народжують дитину, одні йдуть на свадьбу. Я скажу, що ти мені подобаєшся. Я сідаю до нього ближче на перервах. Коли вони бачать, що вони красиві в обох. Коли я улыбаюся. Тож, чоловік тебе не нравиться. Дівчинка може бути модно одягнена, що ти закохаєшся. Коли закохається, тоді їм дівчатам дарують квіти і конфети. Я закохалась в Колю Орлова. Він мій друг, і ми любимо з ним гуляти, і з моїм братом. У вас гарна людина була. Например, что на тебе цветы дарит. Надо подумать, какое слово надо сказать ему, чтобы так, чтобы он со мной заговорил. То я уже не пам'ятаю. Як дорослі проявляють свої почуття? Я думаю, що тоді вони зустрічаються, коли в них свидання. Обіймаються і поважають один одного. Мої батьки моїй мамі приносять квіти. Це коли розмовляють вместе. Цілуються. Я 72% я подружився з Сашою. Проявляють цвітами, словами любви, проявляють поцілуєми. Зустрічається і купують одним одному подарунки. Вони цілуються, приходять в кафе і п'ють кофе разом. Підкатують, і вони кидають бумажки, типу люб, і сердечко, і названня пишуть. Ну там цукерки, букети, цвіточки. Цвіточки, так. Дарять кофеварку. Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».